В Україні веселий і упертий характер. І традиції на всі пори року, що збереглись не випадково, а завдяки сміливості. Різдво – одна з таких традицій. Ми святкували під арештами, як у 1972 році, коли після святкових вертепувань почалися репресії проти інтелігенції. Святкуємо й дотепер, навіть під обстрілами. Як сад вертепів, хлопці й дівчата, які щороку везуть різдвяний вертеп людям на звільнені українські землі. Цього разу вони заздалегідь знімають відео для тих, до кого не зможуть доїхати особисто. Ой, ходили та блудили три коляднички виноград. Ой, красне зелене вино. Та шукали та питали цього пана двора виноград. Ой, красне зелене вино. Ой, я даже несподівано пішла вверх. Добрий вечір всім колядникам і колядницям. О, ти що, нічого собі? Я, як завжди, Які люди? вчасно приніс вам те, що нам треба буде на завтра. Смушок. І хустка. Вау, хустка для цариці. Оу, є. Ще є одна ексклюзивна річ. Ти що, коза? Ого! Нічого собі, що це таке? звідки? Це Придбав. ти зробив? Ні, я взяв її на почайні в якогось діда за 200 гривень. І я її купив. Ого, за 200 гривень? Прикол. Де Так воно дешево. було? Вона була на горищі. Дід сказав, що це десь 70-х років вона там лежала. І хтось колись в ній колядував. З якого року? 70-го. Ого. Жесть. Це міг мені колядувати Стус. О, вау, Калинець? хочу вдягнути таке. Це можна я поміряю? Вона брудна. Дай я витру, у нас є ганчірка. Бо вона якась дуже-дуже. Що ви все зробили? Ну, Так, ми зробили. і тепер все. Давайте збиратись, бо метро закривається. О, ні. Там ще Беремо- дощ. Дуже красива маска. Залишаємося тут, бо ми вернемось завтра. Раніше, щоб доробити. Можна я буду? Пішли, пішли. Дуже красива маска, Вікторе, дякую. Там нема за що, дякуйте діду. Дякуйте, діду. Ой, ти, синку, ти, Миколко, ой, ти, чадо моє виноград. Ой, красне зелене вино. Де я? Скільки років я просидів в цій масці? Нічого не пам'ятаю. За що мене так? Теж не пам'ятаю. Гаразд, відпустили і добре. Треба тікати, поки не передумали. Оп! Тьху! Це що таке? Заповни мапу, повернувши пам'ять про кожного. Мапа приведе тебе до тих, хто зможе допомогти. Це актори, які вже знають свої ролі і готові розповісти тобі історію. Це цікаво. І пам'ятай, місія вертепного чорта, це мене, забрати зло в пекло. Без зла не повертайся. Без зла не повертайся. Поверни пам'ять. А як я її можу повернути, коли сам ні чорта не пам'ятаю? Ну давай, згадуй. Згадав! Я ж з ними колядував. Зухвалі були такі.
А потім всіх посадили. І мене посадили в маску. Покарали. Бо я зло в пекло не забрав. Раз. Як сад вертепів. Хлопці і дівчата, які щороку везуть різдвяний вертеп людям на звільнені українські землі. Цього разу вони заздалегідь знімають відео для тих, до кого не зможуть доїхати особисто. Добрий вечір. Чорт забирай. Та я й не збирався тебе забирати. Я по інших справах. Не підкажеш, де тут пам'ять повертають. Оце наче вчора. 72-й рік колядую з цими молоді, веселі, співучі. Їх ще чомусь дисидентами називали. А потім бах! І я у вертепній масці. Покарали мене, бо зло в пекло не забрав. І оце тепер маю. І пам'ять про них повернути, і ще й зло в пекло забрати. Часу в мене мало, дисидентів багато. Так що давай швиденько розповідай про Світличного. Ну, добре, мій нетерплячий. Світ який, мережево казкове, світ який, ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Тьху! Що за чортівня? А це тобі привіт 60-х. Голос Василя Симоненка. Іван Світличний записав його на цей магнітофон. Київ, Уманська, 35, квартира 20. Іван Світличний і його дружина Леоніда, Льоля, мешкають під дахом. Цю квартиру друзі називають голубником або ластів'ячим гніздом. Льоля зустрічає гостей з порогу. Ви голодні? Кому скільки яєць і сосисок варити? Іван показує гостям бібліотеку понад 10 тисяч книжок. Жартує. Ви тут почитайте, а я вас культурно обслуговуватиму. Він ріже свій фірмовий вінегрет. Квартира гуде. Палкі розмови, суперечки, поезія, сміх. Іван вмикає новенький магнітофон «Весна» і записує, як Симоненко читає свої вірші. Гості лишаються до пізньої ночі. Світличні вкладають їх у ліжко, а самі лягають на підлозі. Романтика. І через це його арештували? Не зовсім. Світличний передавав рукописи поезії друзів друкаркам, які потайки набирали ці тексти. Цензура зачиняла перед молодими поетами двері, тож вони лізли у вікно. Сам видаву. Тобто видавали твори самі. Іван пізніше сказав, сам видав був моїм головним злочином перед радянською владою. Як літературний критик, Іван Світличний постійно ризикував, підтримував молодих поетів, а графоманів партійного соцреалізму розносив ущент. Я теж люблю ризикувати. Це вже стає цікавим. А хтось пробував його заткнути? Ну, був у вас якийсь антисвітличний? Був такий академік, директор Інституту мовознавства Іван Білодід. Підпільне прізвисько разом з цим. Розпочинається вчена рада. Іван Білодід за трибуною. Проведемо раду швидко, по-діловому, і щоб ніяких комунів, разом з цим. Це саме він у 1959 році зробив вивчення української мови в школах необов'язковим, за бажанням. Академік Білодід боровся з літерою «г» із українськими словами, які були занадто українськими. Між Світличним і Білодідом відбувся справжній батл навколо творчості Тараса Шевченка. В творах Шевченка присутнє філософське осмислення світу, всесвіту, прогресу, руху, адже слово «світ» фіксується в словнику мови Шевченка 354 рази. А Світличний на це відповів. Словесна бухгалтерія, мудрість приступна кожному, хто вміє рахувати до 1000. Елегантно. Світличний виступав проти причісування української мови під російську, за що й поплатився. В 1963 році Івана звільняють з посади головного редактора журналу «Радянське літературознавство». Білодід доклав до цього руку. Починається чорна смуга.
Івана Світличного ніхто не хоче брати на роботу. Ви погодили кандидатуру Світличного у парткомі? Ні, ми питалися в райкомі, заперечень не було. Та це ж махровий буржуазний націоналіст. Він виробив програму антирадянської організації. Він душа цієї організації. Чули в Комсомольському парку на перехресті? Молодь зібралася. І що там читали? Які виступи були? Але Світличного там не було. Дух його там був. Атеїсти увірували в дух українського націоналізму. 1964 рік. На Івана Світличного виходить КДБ. В нас є інформація, що ви зустрічалися з представницею діаспори Роксаною Смішкевич. Ми підозрюємо її в зв'язках з західними спецслужбами. Ваша задача інформувати нас про контакти між українськими дисидентами та діаспорою, а також повідомляти про процеси у вашому середовищі. Іван Світличний цю задачу з блиском провалив. Під час наступної зустрічі з Роксаною він отримав від неї видану за кордоном антирадянську літературу і передав їй щоденник і вірші Василя Симоненка. Подвійний агент виходить. Але згодом все стало набагато серйозніше. Психологічний тиск на українську інтелігенцію не спрацював. Радянська влада почала репресії. З 24 серпня до 4 вересня 1965 року по всій Україні органи КДБ заарештували 24 активних учасника українського національного руху. Більшість із них згодом були засуджені за антирадянську пропаганду та агітацію. Світличного арештовують і звинувачують у розповсюдженні ідейно-шкідливої літератури. На допитах Іван дозволяє собі зайвого. Наприклад, якось запитав голову КДБ при Раді міністрів Віталія Нікітченка. Чому в вашій установі працює так багато дурнів? Зухвалий. Люблю таких. В ізоляторі він проводить 8 місяців. Але формально проти нього немає жодного доказу. Тому що жоден його твір не виходив в самвидаві. Світличний пізніше скаже: у самвидаві виходить лише найкраще, тому моїх віршів там нема. Значить, його відпустили, а друзів посадили. А як же йому після цього довіряли? А ти знаєш, як його називали друзі? Лицар духу, доброокий, вусате сонечко, світло у темряві, його світлість, носій любові, володар духу і спокою. Так могли говорити тільки про людину великої душевної чистоти і доброчесності. От тому й довіряли. Подивись, хто оточував Світличного, і сам зрозумієш. Увага! Зараз я, так би мовити, вторгнуся у ваш простір. Тому цей тойво морально підготуйтеся, бо маю вигляд, специфічний. Можу викликати здивування і бажання перехреститися. А ти нічого так симпатичний. Ти теж нічого, але давай ближче до теми. Знаєш, що в 72-му була сумна коляда? Я там був, мусив забрати зло в пекло, але не зміг. Потрапив, так би мовити, за грати. А тепер випустили і знову місія. Забери зло, ще й пам'ять про дисидентів поверни. Допоможеш? Ніколи не думала, що буду розмовляти з чортом. Не хвилюйся, красунечко, я вертепний. А, вертепний. Ну, раз вертепний, то знайомся з колегою. Надія Світлична. О, пригадую, колядувала з нами. Дівчина в червоних гетрах задралась до міліціонерів, а вони сміялися. Яка ж ідилія. Тепер починаю розуміти. Всіх вже тоді взяли на олівець. Так, це було в 65-му. Наші тоді колядували Печерському, а потім пішли співати під вікна тюрми на Володимирській, 33. Наших українців по тюрмах саджаю, а матерів з діточками
гілочками у Сибір засилаю. І їх почули. Почули ті, кому треба було почути, і кому не треба було. Вона що, взагалі нічого не боялась? І так, і ні. У 63-му році Надійка Світлична приїздить з Антрацита до Києва в гості до брата. А звідти разом з друзями Івана вони мандрують до Львова, потім у Карпати. Звичайна радянська дівчина, вчителька української мови, директорка школи, потрапляє в компанію шістдесятників. Це був зовсім інший світ, де говорили про мистецтво, читали вірші, не боялись висловлювати свою думку. І ось саме після цієї подорожі в Надії з'являється мрія переїхати до Києва, бо саме там було справжнє життя. Угу, до Києва, на знайомство з КДБ. То знайомство з КДБ було щастя. Надя переїхала до Києва і потрапила у вир творчої тусовки. Вона завжди любила співати, тому записалась до хору «Жайворонок», а пізніше до хору «Гомін». Цей хор збирався на співи просто неба. Співали народні пісні, а ось пісні про партію вони вперто оминали увагою. І тому за хором постійно наглядало КДБ. Співати в Гомені було небезпечно, за це звільняли з роботи і навіть позбавляли можливості вчитися. В Голубнику Івана і Льолі збиралися поети, художники. Художниці Алла Горська, Галина Севрук та Людмила Семикіна. Були російськомовні, але дуже хотіли говорити українською. І Надія стала їхньою вчителькою. Так почалась дружба з Аллою. Надійка ніжно називала Аллу «Горличка моя». А Горська Надію та, що світить усім. Світлична багато читала, передруковувала творів, які не проходили цензуру. Зазвичай, коли друкували, то в кінці писали «сам собі видав». Не сам видав, а сам собі видав. Сам собі видав, сам собі сів. Ти жартуєш, а дисиденти саме так і казали. 1964 рік. Надійка приходить на останній офіційно дозволений вечір клубу творчої молоді. Цей клуб – це що, щось поетично-піонерське? Та ні, це скоріше андеграундний осередок свободи. Там читали заборонені твори, ставили вистави, обговорювали мистецтво. Вечір пам'яті Тараса Шевченка у Жовтневому палаці. Атмосфера наелектризована. А потім посипались іскри і, напевно, запахло підгорілим режимом. Так, посипались. Але про підгорілий режим говорити зарано. В залі представники влади. Зі сцени лунає Шевченкове «Раби підножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани». Напружена тиша. Потім за чимсь розпорядженням оголошується антракт. І в перерві вже привозять самодіяльність, там матрьошки, танці, пісні, все це іншими різними мовами. Глядачі встають і починають виходити. Як то кажуть, далі буде. А далі Надія разом з Аллою Горською їдуть ліпити мозаїки в Донецьку. І якраз у той час у Києві відбуваються арешти. Надія відчуває, що вдома неспокійно, домовляється з Аллою, що швидко з'їздить перевірити, що коїться, і одразу повернеться. А в Києві друзі дивляться на неї переляканими очима, кажуть, їдь назад, Донецьк, тут не переливки. В Донецьку мене викликали на перший в моєму житті допит у справі брата. Я інтуїтивно відчула, що кадебістам не можна вірити. Я про них тоді ще дуже мало знала, попри всі самвидави, які прочитала, попри всі розповіді. І того першого в своєму житті протоколу я не підписала. Був дуже неприємний гучний скандал. Зрештом чомусь тягнули, хоча приводів вистачало. Які там в неї були злочини? Співала в хорі, вишивала хрестиком, читала Шевченка. Може, хоч на демонстрації ходила? Так, ходила. 22 травня 1967 року Надія була на демонстрації біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Демонстрацію розганяють, багатьох арештовують. КДБ починає пильніше слідкувати за Надією. Яким безмежно щасливим був би Тарас, якби встав і подивився на нашу двічі орденоносну радянську Україну, на квітучі береги Дніпра Славути, на велетні заводи, на колгоспні лани широкополі, на потужні дніпровські гідроелектростанції, на свою рідну землю. У 1968-му Надія разом з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою та Ліною Костенко пишуть листа Петру Шелесту, в якому вони протестують проти процесу над журналістом В'ячеславом Чорноволом. Петро Шелест – перший секретар ЦК Компартії України. Парадокс.
З одного боку він захищає українську мову, підтримує розбудову Києва, сприяє українізації шкіл, а з іншого підписує документи, які запускають арешти інтелігенції. У 1968 році, після Празької весни, КДБ посилює тиск на так звані націоналістичні елементи. І Шелест втрачає контроль. Його звинувачують у національному ухилі і в 72-му році звільняють з посади. Просто, без скандалу, без пояснень. Просто прибирають. Починаю розуміти, яке я зло тоді в пекло не забрав. Будівельник нової України? Скоріше бульдозерист. І цим бульдозером його ж і переїхали. Шелест міг зупинити цю хвилю, але він злякався. Після Шелеста приходить Щербицький, і все стає ще гірше. Це зло оселяється в нас надовго. У 70-му Надія народжує від дисидента Данила Шумука сина Ярему. На хрестини приходять найрідніші друзі. Галина Севрук приносить ікону. Михайлина Коцюбинська – свічки. Віра Вовк – хрестик. Надія і Льоля із хрестиком на шиї імпровізують вівтар, прикрашають його квітами. А отець Василь виголошує промову про новітні катакомби. І всі його слухають зі сльозами на очах. Усі ми були свідомі нашого крихкого, небезпечного існування. Щось новеньке. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А я, здається, розумію. Це міст Світличного. Адже саме він поєднав київських і львівських дисидентів, познайомив їх. Львівські жили так само, поезія, сам видав привид КДБ за спиною. Привид КДБ переслідував усіх, але київські ще вірили, що радянський режим можна змінити. Вірили у соціалізм із людським обличчям. А львівські – ні, тому і виступали жорсткіше, як Стефанія Шабатура. Хто там кашляє? Виходь же. Ой. Який ти? Подобаюся? Ні. Абсолютно. Боїшся? Ні, ти ж не справжній, ти вертепний. А потім, знаєш, я стільки вже побачила, що я нічого не боюсь. Згоден. Колего, треба твоя допомога. Угу. В 72-му колядував із дисидентами, мусив зло в пекло забрати, але не впорався. Засунули мене в маску як покарання зараз. Ніби випустили, але почалося. Поверни пам'ять, забери зло. Ось ходжу, розпитую про дисидентів. Повертаю пам'ять. Стефанія Шабатура. Унікальна українська художниця. Килимарка. Зірка Львівського інституту декоративного і прикладного мистецтва. Тоді в Україні ніхто такого масивного емоційного полотна не робив. До речі, Стефанія була дуже гонорова студентка. Так. Попри директора Тирана, який тиранив всіх студентів, вона ходила з гордо піднятою головою у вишиванці. Це в той час, коли кожен другий студент був сексот. І талант, і характер з дитинства. Коли Стефі було 4 рочки, совєти забирали все в селах. Ось і до них прийшли, а Стефа намормусилася і стояла серед подвір'я. Підходить той грабіжник і каже: «Що ти так стоїш?» А вона йому: «Іди від мене, погань смердюча». А він: «Вот як вона воспитує такого маленького ребенка». На що Стефина мама Ганна відповіла: «Ні, не я, ви. Дитина бачить, що ви робите з мамою, що ви робите з подвір'ям її. А що вона має сказати? Моя дитина – розумна дитина». Квартира Шабатури була львівським голубником. Стільки нових знайомств там відбулося. За львівськими художниками і поетами щодень ходили шпики. Попід вікнами Шабатури і її друзів стояли автівки габістів. І вони там сиділи і прослуховували все, що в квартирах говорилося. Стефа тоді вже була відома. І саме тоді її почали критикувати за портрети Котляревського і Лесі Українки.
за підбір синьо-жовтих кольорів. Ну, вони ж, напевно, хотіли, щоб вона ткала щось ідейно-совєтське і червоного побільше. Їм що, партквиток в обмін на мозок видавали? Стефанія створила наймогутніший гобілен, який був на той час в Україні. І, певно, до сьогодні неперевершену Касандру за мотивами драми Лесі Українки. Коли художницю арештували, гобілен було конфісковано. Як твір, який містив елементи націоналізму. КДБ навіть призначило мистецтвознавчу експертизу гобілена. Яку ідею за змістом вклала шабатура СМ в гобелені Касандри? Та якої вона направленості? Як можна пояснити в гобелені композицію, зображення, символи, кольори? Ймовірно, художниця погано вивчила історичний період. Тому в руках у Касандри не меч, а якась шабля. Після обговорення вирішено, що гобелен Касандра є творчою невдачею. Політичного підтексту ми не побачили. Така оцінка так званих експертів врятувала гобілен від знищення. Хочу подякувати тупим придворним критикам за те, що зберігся цей витвір мистецтва. А кому дякувати за збереження поезії, чи ніц не збереглося? Мені треба це перевірити. Добрий день! Де це я так нагрішив? Хоч би запитав спочатку, чого я припхався. Я з іншого департаменту, з творчого. А відколи це пекло творчий департамент? Тю, та кажу ж, я не звідти. Я з вертепу. Добрий вечір тобі, пане господарю. От і в 72-му так ходив, колядував з дисидентами, мусив зло забрати в пекло, не забрав, сумно закінчилось, тепер розгрібаю, бла-бла-бла-бла. Бачиш, маю повернути пам'ять про них усіх. Калинці, значить. Літературна студія Львівського університету. Молодий поет, філолог Ігор Калинець чує жіночий голос. А покажіть на мені Ігоря Калинця. Повертається, починається розмова. Цією дівчиною була першокурсниця, поетеса Ірина Стасів. Вони раніше читали вірші один одного, але знайомі не були. А тут їх погляди зустрілися і понеслося. Квіти, прогулянки, політичні дискусії, сам видав. О, і сам видав теж. Ну куди ж без нього? Ти знаєш, у середині 60-х у художника Олега Мінька збиралася тоді нова генерація. Молоді, розкуті, добре освічені. А верховодила там темпераментна Ірина Калинець. Завзята, гостра на слово. І знаєш, друзі до неї прислухалися, а критики її боялися. І в 61-му Ігор та Ірина одружилися, а через 2 роки в них народилася донька Звенислава. Тоді деякі невинні вірші Ігоря друкували, але щоб утвердитися в літературі, треба було сказати, що віриш в ідею комуністичної власті. Ну, він цього сказати не міг, бо не міг брехати. Тому Ігор до 72-го року писав винятково для самвидаву. Офіційно він працював в обласному архіві, особливо, так би мовити, не висовувався. 64-й рік готував збірку «Країна колядок» з рецензією Світличного, але її не допустили до друку. А ось в 66-му не відслідкували, і в Києві вийшла маленька збірка Калинця «Вогонь Купала». Книжку заборонили продавати, а Калинця викликали на допит. В одному з віршів ви пишете «Бандери Дністрових лодій». Це про Степана Бандеру? Ні, це просто інтернаціональна назва прапорів на щоглах кораблів, як у «Бандєра Роса». Це італійська комуністична пісня. А хочете сказати, вітер державний з Галича теж нічого спільного з націоналізмом не має? Ні, немає. Незрозуміла якась поезія. Ну, не хотіли ви прославляти у своїх віршах радянську владу, так хоча б написали про те, яке щасливе у нас життя, про мир. Ірина теж випускала самвидавам поетичні збірки. З роботою було складно, бо нікуди не брали. Знайома відпрацьована пекельна схема. Що Київ, що Львів – один чорт. Кому потрібні робітники, в яких на хвості КДБ?
Ігоря публікували в Бельгії, в Німеччині, і це ще більше підігрівало інтерес КДБ до нього. А тоді калинці ще й підписують протест львів'ян проти арешту історика Валентина Мороза. І звертаються до прокуратури, просять пустити їх на суд, аби все було відкрито. Тут же прилітає відповідь: Ірину звільняють з роботи, на яку вона з трудом влаштувалася. Але вона не відступає. У грудні 71-го Ірина допомагає заснувати першу в Україні правозахисну ініціативу «Комітет на захист Ніни Строкатої». Це дружина політв'язня Святослава Караванського. Ірина ризикувала і їздила до Строкатої в Одесу, коли всі розуміли, що Ніну заарештують не сьогодні, то завтра. На найцікавішому! Але я мушу знати, що в цей час було зі Світличним. Я повернусь! Почекай! То що було зі Світличним? Його випустили? Випустили, але зробили його життя нестерпним. Влаштуватися на роботу Світличний не міг, друкувати свої праці теж. Пробував друкуватися під псевдонімами, але вдавалося рідко. Єдиною шпариною для творчості були переклади з французької. Між рядками поезії Беранже він ховав те, за що у своїх текстах давно би посадили. Під виглядом Беренже – українська підривна діяльність. Хитрюга, культурний партизан. Світличний весь час був під ковпаком КДБ, але примудрявся ще й глузувати з агентів. Іван, Льоля, Дзюба та їхня подруга Віра Вовк гуляють в лісі. Іван помічає супровід, що непомітно намагався стежити за ним. Друзі ховаються в кущі і гукають звідти: «Ку-ку!» Агенти йдуть геть. Літо 1968-го. Світличний з родиною та друзями відпочивають на Прип'яті. Живуть в наметах, чоловіки ловлять рибу, жінки готують їжу, дітлахи збирають дику смородину і ожину. Ввечері розмовляють біля вогнища, слухають «Голос Америки». Як казала Льоля, товариство було вишукане. За кількістю виключених із КПРС на квадратний метр наметів це можна було занести до книги рекордів Гіннеса. 300 метрах від компанії інший намет. Чоловік уперше в житті намагається на гачок насадити черв'ячка, а він не насаджується. Чоловік всаджує собі гострий гачок в руку і голосно матюкається російською. Багато риби так не наловиш. Вони ловили розмови, щоправда, теж не дуже успішно. Собака Генріха Дворка, товариша Світличного, заходить у кущі, починає гавкати. Всі збираються навколо. Бачать дивний пристрій з мікрофоном. Світличний і компанія нарочито починають казати в цей мікрофон все, що думають про гебістів, а потім колупаються в ньому. Знаючи про прослушку, Іван завжди після обіду шанобливо говорив: «Тепер я задоволений життям, обідом і радянською владою». Всесильне КДБ. Понапхали мікрофонів в кущі і раділи. Вони ж навіть не розуміли, що Іван з них знущається. Яка ж в них була важка праця – переслідувати чесних людей, а потім їх арештовувати. Атмосфера стає все більш задушливою. Друзі та знайомі Світличного потрапляють в тюрми. Так Іван стає правозахисником. Відвідує судові засідання, без вагань пише і підписує листи-протести, збирає документи про політичні процеси для поширення в самвидаві. 1972 рік. Світличного попереджають, що готуються арешти. І він передає цю інформацію подрузі Світлані Кириченко. На її питання, чи збирається він чистити квартиру від самвидаву, Світличний відповів: «Це неможливо. Та й не треба. Самвидав був криміналом у 1965-му, а зараз його стільки. Ти б бачила, який видав тримають відкрито вдома москвичі. Право на інформацію треба утверджувати нам. І саме так, легалізуючи самвидав. Це право має бути відвойоване нами». Щось мені підказує, що він помилявся. Під новий 1972 рік, як і в попередні зими, Києвом ходять ватаги студентів-колядників.
Колядують і в хаті Надії Світличної. 5 січня у неї збираються друзі. Маленький Ярема не злазить з рук дядька Івана, хапає його за вуса. Надія проведжає гостей до трамваю, а Іван каже: товариство, ми цього разу не зустрічали Нового року разом, так не годиться. Маємо шанс виправитись, тож приходьте 13-го на Уманську. Доти Василь Стус із Моршина повернеться. Прощаючись, усі кажуть до 13-го, до зустрічі у Івана. 12 січня, дзвінок у двері. На запитання «хто?» відповідь телеграма. Телеграма в такий ранній час не віщувала нічого доброго. Надія стривожено відчиняє двері, і до хати ввійшло кілька незнайомих чоловіків і пред'явили свою телеграму. Постанову про обшук і вилучення самвидавних творів антирадянського змісту. З якою метою ви зберігали в себе збірку так званих колядок? З любови до мистецтва. Пізніше у спогадах Надія скаже: треба було так само чітко і недвозначно відповідати. З метою підриву і послаблення радянської влади. Підривна коляда. Така ж, як і у Львові. Сумно все закінчилося, але ж я пам'ятаю, як було весело. Коляда була весела. І готувалися весело на спокійній 13 в квартирі Олени Антонів, колишньої дружини Чорновола. Збиралися і репетирували колядки. Сценаристами були калинці. Олена наряджала всіх в кожухи зі своєї колекції, а потім виходили на вулиці гарною вертепною ватагою. В ту новорічну ніч вони вперше з собою взяли на колядування своїх дітей, бо, напевно, перечували, що можуть їх більше не побачити. А на вулиці Енгельса зустріли Василя Стуса. Діти були в захваті, бо він умів оповідати чудові казки. Далі вже пішли разом, заходили до друзів. Василь потім заночував у калинців, залишив їм свій феномен доби та збірку поезій «Зимові дерева». А 9 січня разом зі Стефанією Шабатурою Ірина проводжала Стуса на літак до Києва. Проїжджали повз будинок КДБ. Сам розумієш, час був пізній, але вікна світилися. І Ірина сказала: «О, дивись, полювання на відьом починається. Скоро будуть арешти». Через 3 дні їх 3 арештували. Як же вони боялися цієї коляди? Народні костюми їх лякали? Пісні? Картонні янголи? Їх не коляда лякала, а вільнодумство колядників. Сам процесс колядок очень ценен во всех отношениях. Но то, что они проводятся людьми, которые не видят ничего хорошего в нашей действительности, оставляет неприятное впечатление. Они все выглядят живыми мертвецами, и пребывание их в обществе как-то удручает. Пахнет церковью и кликушеством. Я її згадую, бо тільки так і бачив. У вертепі, з вусами. Складається головоломка потроху. Я зараз! Десь за місяць перед арештом Стефі приснився сон. Довгий коридор, безліч бронзових дверей. І от сидить вона на бронзовому ослоні, і раптом з пройми цих дверей виникає жінка, вся в чорному. Подивилась на Стефу, а Стефа на неї. І ця жінка зникла. А якась сила тягне її просто в ці двері, просто затягує. Бррр. Навіть мені моторошно стало. У 72-му році Стефа повинна була їхати на зліт творчої молоді у Брюховичі разом з Ігорем Калинцем. Але не поїхала, бо перед цим до неї прийшов її знайомий Сашко і залишив у неї рюкзак і інші речі. І сказав, що 11-го числа їх забере. Але 11-го числа ніхто не прийшов. Прийшли 12-го інші непрохані гості з вулиці Дзержинського. Грудень 1971 року. До УРСР прибуває кур'єр закордонних частин Організації українських націоналістів, представник української еміграції у Бельгії Ярослав Добуш. Він мав 2 зустрічі з Іваном Світличним. Під час зустрічей Світличний надає своєму співрозмовнику інформацію про арешт одеської дисидентки Ніни Строкатої, судовий процес над істориком Валентином Морозом та загальне становище у середовищі українських дисидентів. 4 січня 1972 року під час спроби виїзду за межі Радянського Союзу Добуша було затримано на залізничній станції ЧОП в Закарпатській області.
За кримінальною справою Ярослава Добуша 12 січня були проведені обшуки та затримання серед лідерів українського дисидентського руху в Києві та Львові. Секретна операція «Блок» почалася успішно. Що за блок? Знову якась кадебійська чортівня? Арештовували блоками. Спершу тих, з ким зустрічався Добуш, потім тих, з ким вони зустрічалися і так далі. Блок за блоком, ланку за ланкою. Після новорічної коляди 12 січня відбувся обшук на квартирі Світличних. У якій справі, що шукають, невідомо. Світличного забирають в ізолятор. Після слідства – закритий суд. 12 років позбавлення волі, 7 років концтаборів суворого режиму і 5 років заслання за антирадянську агітацію і пропаганду, виготовлення і поширення самвидаву? Ого, нічого собі! Хоча, пригадую, у Львові теж були обшуки, і мерзенний такий голос: «Відкрийте, телеграма!» Відкрийте, телеграма. Стефанія відкриває, а там 9 чолов'ях, і один одразу ногу просунув в двері. В чому справа? Ми у вас обшук будемо робити. У зв'язку з чим? У зв'язку з арештом Чорновола. У вас є український вісник? Можна я вгадаю? А тут і Сашко прийшов сам видавом, а слідчим сказав, що сам видав на лавці знайшов. Угу. На жаль, вгадав. Після обшуку Стефанію арештували, а потім і гобелени. І Касандру, і Лесю Українку. Її звинуватили в розповсюдженні машинописних збірок. В моїй справі криміналу немає, бо я нікому шкоду не зробила, ні одній людині, ні державі. А ви чините гріх щодо мене, і злочин, і до моєї мами, і до мене, і до держави, бо людина, яка щось уміє, щось робить, хто б то не був, то вона приносить користь державі. А от у ваших діях є кримінал. Настане час, коли все стане на місце, і правда переможе. Ви надієтесь на якісь ще часи? Звичайно. Надіюся. А де ваші попередники? Ті, хто розстрілював? Якби в ті часи ви були і я, то ви б мене вели на розстріл. А де тепер ті ваші попередники, великі герої? А про тих, кого вони замордували, вже спогади пишуть. А через 10 років поезії Стуса, Калинця будуть друкуватися. Та й сам видав буде друкуватися. А про вас ніхто й не згадає. Вас осудять, а може й засудять. І ви в те вірите? Я не те, що вірю. Я знаю, що так і буде. Гебісти мордували Стефу вимогами, щоб вона обмовляла своїх друзів, а також наговорювала на себе. Речовим доказом її, так би мовити, злочинної діяльності вважалися підписи на її роботах. Літера «Ш» здавалась їм тризубом. А воно й зрозуміло чому, бо їх начальнику Віталію Федорчуку ці тризуби і вишиванки були як кістка в горлі. З липня 1970 року він очолював КДБ при Раді міністрів УРСР. Федорчуку українські націоналісти ввижалися на всіх посадах, аж до секретаря ЦК. За його участі зняли Шелеста і призначили Щербицького. Це Федорчук кричав, що Світличного і перекладача та поета Григорія Кочура треба вішати на одному суку. А у Москві на це говорили, що йому на місці видніше, кого судити, а кого милувати. Справа Блока, точніше, покіс 72-го року, це дітище Федорчука. За грати потрапило 89 людей. Вилучили близько 1000 одиниць різноманітної літератури. Той самий бульдозер, який Шелеста переїхав. Його першого в пекло треба було забирати. КДБ так і не змогли довести, що дисиденти пов'язані з Добушем. Тож жодного з них не засудили за шпигунство чи зраду батьківщини. А засудили за поезію, сам видав і інакодумство. Вирок Стефанії – 5 років таборів в Мордовії і 3 роки в засланні. Виводили її через Чорний хід. Мама встигла передати їй букет гвоздик від Богдана Гореня. Червоних таких. Охорона вирішила їх відібрати. Отдай. Стефа не отдам. Ну, вирвали силоміць, якась квіточка одна вціліла. Так сповнилася друга частина «Віщого сну».
Стефи. Ніби стою я в коридорі, напроти кімната, а звідти виходить Леся Українка з гвоздиками. Протягує мені, а я беру. Надію не арештували у січні 72-го року, але її щодня викликають на допит. Щодня вона бере зубну щітку, цілує на прощання сина і не знає, чи повернеться. А ввечері приходить до друзів, забирається з ногами в велике крісло і жартує: «Привіт, гаврики! Я, як завжди, з підробітків». 18 квітня 1972 року застуджена Світлична дзвонить до свого слідчого і каже, що не може прийти, тому що почувається погано. Будь ласка, дуже треба, щоб ви прийшли хоч на півгодинки. Мушу уточнити дещо важливе. Надія приходить. І слідчий КДБ кладе перед нею на стіл ордер про затримання і чистий аркуш паперу. Пишіть, Надія Олексіївна, кому ви доручаєте сина. На що ж ви плачете? Ми ж не звірі. Ми можемо вас зараз відпустити. Заарештували, то вийдіть у камеру. Мені все більше здається, що в Україні в той час було своє персональне пекло. Пеклу ще треба було повчитися в КДБ. Минає година, друга. Надійка не виходить. Льоля забила тривогу, вона побігла в ясла забирати Ярему. Але Яреми там вже не було. Після обіду, коли дітей вкладали спати, приїхала Чорна Волга. Ярему просто з ліжечка забрали. Де Ярема, нікому не сказали, але Леоніда його знайшла, приїхала з матір'ю Івана і Надійки у Ворзельський будинок дитини. Винесли хлопчика хворого на вітрянку, і бабуся до нього: «Яричок, Яричок!» А він не реагує, не йде до неї. Він забув, боїться. Почав говорити Ярема вже в Києві, коли побачив тролейбус. Опікунство доручили чоловікові Іванової Надійної сестри Марії. Матері Надії і Івана не дали права на опіку, тому що... Громадянка Світлична має низьку пенсію – 20 карбованців. І ще вона виховала 2 особливо небезпечних державних злочинців. 20 вересня 1972 року. День народження Світличного. У тюрмі на Володимирській в сусідніх камерах Іван та Надія. Ой, Іване, Іваночку, заспівай нам співаночку. Зимувала, не співала, весну дожила. А ну, припинити ці пісеньки! Ой, Петре, Петре, Іване, а вже твоя Петрівка минає, а вже твоя Петрівка минає, половина літочка немає. Світлична, я ж сказав, припинити порушення режиму. Ой, Іване, Іване, Іванку, а я ж тебе виглядала з вечора до ранку. А я ж тебе виглядала з вечора до ранку. Ой, Іване, Іване, Іваночку, а я ж тобі, Іваночку, вишила сорочку. А я ж тобі, Іваночку, вишила сорочку. Ну, Світлична, ну будь людиною. Через тебе усіх покарають. І тебе, і мене. У мене було 2 свідки на суді. Євген Сверстюк і Іван Світличний. Ну, хіба можна мріяти про кращих свідків? Хоча, звичайно, вони рахувалися свідками звинувачення, бо інакших тоді не було. 24 травня 1973 року. Надія Світлична засуджена Київським обласним судом за статтею «Антирадянська пропаганда та агітація» на 4 роки таборів. Чорт, з вашими історіями розучився жартувати. А Надія, як і брат, жартувала навіть у тюрмі. Ходила з червоним бантиком і казала: «Значить, я не антирадянськи настроєна». У слідчому ізоляторі набирала 5 кілограмів і перед відправкою до мордовського концтабору казала слідчому: «Так краще випустіть мене на волю, і тоді весь світ буде знати, що радянські тюрми КДБ найкращі». 12 січня о 6 ранку прийшли з обшуком до Ірини. Ігор в той час був в Брюховичах на з'їзді творчої молоді. Перевернули все. Книжки кидали на підлогу, заглядали в каструлі, потім шукали щось в абажурі. Ірина запитала: «А там
Щось є? Ну, хоч покажіть, як воно виглядає. Ви, напевно, шукаєте свого підслуховувального апарату. Бідний гебіст мало що не забився та упав з крісла. А Ірина прошепотіла маленькій Званіславі, щоб та забігла до Стефи Шабатури і попередила про можливий обшук. Сказала гебістам, що дитині треба до школи. Ну, школа то святе. Але було пізно, в Шабатури вже теж був обшук. Після обшуку, як речдоки, вилучили креденс, де Ігор тримав старовинні речі, ключі, годинники, які не ходили, екслібриси художників Богдана Сойки і Богдана Сороки, речі, які не містили нічого антирадянського. Виводили Ірину під конвоєм. Її мати сказала навздогін: «Пам'ятай, дитино, нікого не здай. Сама сядь, але нікого не зрадь». Привезли в СІЗО Ірину пізно вночі. Вона була сердита, бо втомлена. І коли прийшов начальник КДБ, сказала: «Я не в формі, щоб з вами говорити». Встань! Встань! Вибачте, але цього разу я не маю вставати. Та тебе давно треба було посадити. Та це вас всіх треба було посадити в пекло так, щоб ніхто дорогу назад не знайшов. Вибачте. Був суд над Іриною. Ігор проходив свідком, але давати показання на закритому суді він відмовився. Вирок Ірині був 6 років таборів суворого режиму і 3 заслання. Для нього це був дуже тяжкий удар. Ігор робив все, щоб його теж арештували. Він уже чекав цього і готував доньку. Одного разу я прокинувся з думкою, що цей день настав. Сьогодні буде арешт. І от незабаром прийшли кадебісти і почали робити обшук. І я махнув рукою, не втручався. Далі склали протокол вилучених речей і все. Так і опинився в тюрмі на Лонського. Чому ви написали ті книжки? Кого ви там прославляли? Які сам видавні речі друкували? З ким зустрічалися з-за кордону? Як передавали свої книги на захід? Я просто давав книги людям, які хотіли читати мої вірші. Але як вони опинилися за кордоном, не знаю. Ігоря просили написати покаянного листа. Взамін обіцяли його звільнити, а справу дружини переглянути. Лякали тим, що доньку віддадуть в дитячий будинок. Після суду вирок 6 років таборів і 3 заслання, як і Ірині, Мордовія і Пермський край. Це виходить, що українці окупували цілий Сибір? Чи як його там? А ти вже жартуєш як Світличний. Світличний прибуває у табір. У таборі лікарі визнають, що Іван має 10 пальців і може збирати праски. Це обурює каторжан. Вони ж бачать, що у Івана немає майже всіх фаланг пальців. В 1943-му Іван хотів підірвати німецьку вантажівку зі зброєю, і саморобна граната вибухнула у нього в руках. Зеки обводять олівцем пальці Івана і шлють картинку до Москви. Після цього його переводять до пожежної частини. Ніколи там не було ані пожеж, ані пожежників, але неподалік вахти стояв, широко усміхаючись, Іван, одягнений в брезентовий костюм, спецвзуття і шолом. Разом з іншими в'язнями Світличний організовує протестні голодування. Пише про стан здоров'я політв'язнів, про порушення їхніх прав, голодування і передає за кордон. Налагоджує справжню фабрику. Адміністрація забороняє в'язням побачення з дружинами. Але хроніка все одно просочується на волю. Світличний постійно ризикує і йому погрожують відмовити в лікуванні. У нього хворі нирки, постійні головні болі, туберкульоз і носові кровотечі. Іван Світличний в знак протесту відмовився від радянського громадянства. Він усвідомлював, що після цього його вже ніколи не звільнять. Ігор Калинець в таборі був разом з Іваном Світличним. Яка приємна компанія. Я б теж приєднався, але, на жаль, відбував покарання один. Ігор підтримував Івана в усіх протестах, але й писав дуже багато. Але все, що Калинець написав, постійно відправляли на експертизу до Києва. Коли конфісковували, він протестував. Казав, що там всього лише метафори, без яких не може бути поезії. Калинець, твої метафори – це условність, за якими стоїть протест. А Ірина?
теж була разом з коліжанками? Так, Надія Світлична, Стефа Шабатура. Вони кожен етап виглядали і чекали на Ірину, бо вона була остання з компанії колядників. Потім вони разом шили в таборі рукавиці. Шилось тих рукавиць стільки, що здавалось, ось вийдемо ми на волю, а там всі в цих білих, чорних та сірих рукавицях. Та, мабуть, ці рукавиці зникали в таку ж безодню прірву, що й наші літа та долі. Жінки-політв'язні мали невелику грядку, де вирощували квіти. Стефа той цвіт малювала. Щоправда, милуватись тією красою довго не довелось. Одного дня у зону заїхав трактор, проїхався по цій грядці. Виявилося, що квіти – злісне порушення режиму. Потім, коли виходили на прогулянку по території табору, то Стефа уявляла свої гобелени, повішані на тих колючих дротах. В 1974 році Стефанії заборонили малювати. В знак протесту вона відмовилась працювати, за що її помістили до карцеру. І взагалі її дуже жорстоко карали. То карцер, то ПКТ. ПКТ – це приміщення камерного типу. Це трошки краще за карцер лише тим, що давали їсти юшку з гнилими рибичими головами і шматочками хліба. А взагалі, щоб отримувати кашу, цукор і чай, то в'язень повинен був працювати і відмовлятися від страйку. Зрештою, Стефанія потайки малювала. І за її ескізами Ірина Калинець та Надія Світлична вишивали закладки для книжок. Вони вишивали не тільки закладки. Надія вишила собі червоною ниткою комірець на табірній сукні. Так ходили всі українки-політв'язні. Разом жінки домоглися того, щоб не носити роби з номерами. І це була маленька перемога. Ірина Калинець писала вірші, казки, а Надійка редагувала або навіть дописувала. А ще вони перекладали на змагання. Брали щось російське, якусь пісеньку і перекладали, а потім сперечались, у кого краще вийшло. А ще вони влаштовували протести та голодування. І одне з них врятувало від смерті Стуса. Жінки добились, аби його відправили на лікування. Вони ж зовсім недавно з ним колядували. І Стус був веселий з блиском в очах. А тут табори, голодовки. Яка вже там коляда? Така табірна. Починали готуватися ще заздалегідь, із літа. Відкладали з посилок із дому мак, сушки, горіхи. А за тиждень до Різдва починали полювати за пшеничною кашею. Якщо її давали на обід, то не їли, а виносили й морозили. Якщо ж каші не було, то виловлювали її із баланди, мили, але все-таки мали кутю. Ось як про це згадує Ірина. Ну, ще пригадується мені, як ми ввечері, після святвечері, вийшли в подвір'я, а мороз хрумкий, мордовський, і звук так далеко розноситься. Ми вийшли і вирішили заколядувати Василеві. Колядуємо, звичайно, перед тим гукнувши «Агов, Василю». Він відповів «Агов». Отже, ми довго-довго колядували, аж похрипли. Ну і на другий день, очевидно, є якраз така нагода, може написати йому листа. Ми пишемо листа і чекаємо відповіді. А в листі ми запитали, чи чув він, як ми йому колядували. І отже, дістаємо лист, там всі новини, бо то обов'язково треба було всі новини передати, бо тим жив табір. Табір мусив відчувати себе як щось ціле, єдине. Отже, він пише, та чув, що щось там пищало за дротами. Ну, ви подумайте, ну я ж так пищало, ви так старалися, ви так колядували. І раптом тут же ж вірш. Немов крізь шиби кроплені дощем. У цьому вірші ви себе не впізнали спочатку. Ми його сприйняли навіть, ніби не про нас. Аж нарешті, вчитуючись, ми побачили, що це про нашу коляду, про це наше пищання. Василь вбирав у себе всі оті емоції, він ховав у своєму серці. Знаєте, так, напевне, Тесля бере в руки дерево і дивиться, що, яку скульптурку можна з нього витисати. Отак само і Василь. Він брав оці звуки довколишнього світу, оту коляду, оте Різдво. І він витисав такий казковий вірш, що ми відчули, як він полюбив ту нашу коляду. І як, справді, кожна із нас, своїх посестр, він глибоко любить. Був би в мене капелюх, я б його зняв перед цими жінками.
Наприкінці 75-го року Стефанію привезли до Львова. Ну, так би мовити, на перевиховання. Робили з нею довготривалі бесіди, словом, промивали мізки. В таку поїздку вона зустрілася зі Стусом, який їхав на лікування. Зустрілись вони в Московській Бутирці, де через вікна співали один одному пісень. Стус свою улюблену, а вона свою, яку знала ще з дитинства. Повстанську пісню. Зелений гай, пахуче поле, з тюрмі наснилося мені, і луг широкий, наче море, і що там, що я на волі, сниться мені, що я на волі, і Україна вже вільна, а місто Київ вже столиця, і провалилася Москва. Коли Стефанія повернулася до табору, не знайшла свої малюнки. Конфисковано. На якій підставі? Потому что ты рисовала в завуалированной форме лагерь и заключенных. А куди ви поділи всі мої малюнки? Уничтожен. Як? Путем сожжения. Знищили понад 200 її робіт. Залишилось лише кілька пейзажів з зображеннями квітів. Коли повернеться додому, домалює до них колючі дроти. В 76-му відмовилась працювати, за що її помістили знову до карцеру, а потім в ПКТ. Начальник Шорін тоді заявив: Шабатура неисправима. Таких, как она, надо расстреливать. А мы, к сожалению, сейчас не расстреливаем. Но у нас есть другие методы. Нужно сделать так, чтобы живой из лагеря она не вышла. всю зиму Стефанія провела у карцері. В засланні Ірина мусила працювати дояркою, але була настільки виснажена, що їй це було не під силу. Разом з іншими жінками, не політичними, думали, що зробити, щоб її перевели на іншу роботу. І її забрали до кочегарки. Ну, звісно, там же легше. Але ти знаєш, серед всього цього мороку було й щось світле. Каланці вибили дозвіл відбувати заслання разом. Ігор приїхав худий, з вибритою головою, але такий щасливий. Скільки ж років вони не бачились з Іриною? 6. Протягом тих років раз на місяць вони обмінювалися листами. Вона писала йому свою поезію, а він свою. Писали про книжки і погоду, бо тема побуту у таборі вона була заборонена. Пізніше листи, які Ігор писав з табору доньці, видали окремою книгою «Листи до Звенислави з ув'язнення». І в то літо, коли приїхав Ігор, на канікули нарешті змогла приїхати і донька. Напевно, це були найщасливіші часи. А найщасливішими часами Світличного в таборі були моменти, коли йому надсилали книжки. Стільки їх накопичилося, що довелося винайняти підводу з конем, аби перевести його найцінніший скарб на заслання. Етапувати тяжко хворого Світличного не можна, але за наказом Федорчука його посилають звичайним шляхом разом з іншими. 52 дні в дорозі. Кримінальники його поважають, носять за ним валізи. Вони перевдягають його у пристойний цивільний одяг, щоправда вошивий, навзамін зеківського. Підгодовують цукром. На тебе, дед, сахарку, тебе же нельзя гнилую тюльку їсть. Іванові 49 років. На заслання, поміж іншими валізами, він привозить свою найголовнішу цінність. З 1965 року Світличний почав роботу над словником синонімів, продовжував у таборі та на засланні. Словникові картки зберігалися в цій валізі разом зі світлинами рідних і друзів. На засланні Світличний спершу оживає, каже, що на Алтаї гарне гірське повітря, радіє окремому житлу. Як бачиш, радянська влада дбає про своїх заблудлих синів. І я, зворушений такою добротою, подумав а-ля Козьма Прутков. Плюнь в очі тому, хто скаже, що радянська влада негуманна. Пише він Льолі. Не було в цьому режимі нічого гуманного. В чому підступ? В тому, що гірське повітря не має достатньо кисню.
Алтайський клімат вбиває Світличного. Льолі дозволяють приїхати до нього та поселитися разом. 20 серпня 1981-го у Світличного стається інсульт. Він переживає клінічну смерть. Дружина погоджується на ризиковане хірургічне втручання в табірній лікарні, під час якого йому заносять інфекцію, а опісля призначають заборонені для стану процедури. Зібрати би все це зло в одну бочку та підпалити. Надія виходить на волю в 76-му році. Я зразу ж поїхала до мами, де був і мій син. Він уже чекав мене, прийшов аж до шляху мене зустрічати з буском, якого йому нарізала мама. Перших 2 місяці він не відривався від мене, просто за спідничку тримався весь час. Як приїхали до Києва, то ще було цікаво, як він весь час мене розпитував, коли десь побачить грати. «Мамо, це тюрма?» У Києві її не прописували, не давали роботи. І водночас погрожували арештом за дармоєдство. Єдине, де вдалося влаштуватися, це двірничкою в дитячому садочку. Домашній арешт з 21 до 6 ранку. Постійне прослуховування. Згодом Надія наважується відмовитись від радянського громадянства. Вона пише заяву до ЦК КПРС, мотивуючи свій крок жорстокою розправою над іншими політв'язнями. Свій вибір вона пояснює так. Нижче людської гідності після всього пережитого. Залишатися громадянином найбільшого у світі, наймогутнішого, найдосконалішого концтабору. Спочатку її заяву ігнорують. Тим часом Надія закохується та виходить заміж за Павла Стокотельного. У травні 78-го народжує сина Івана. Вдома, на кріслі ліжку, не порушуючи домашнього арешту. Без швидкої, без лікарів. Бо влада вимкнула їй телефон. Менш ніж за місяць Надії раптово все-таки дозволяють оформити виїзд. Ми її випустимо. Але вона сама попроситься назад. На колінах повзатиме. Але ми її назад не приймемо. У США вона використовує свій голос наповну. Завдяки її зусиллям світ дізнається більше про утиски в СРСР, а українська діаспора – про творчих шістдесятників. Світлична приєднується до закордонної секції української гельсінської групи, яка викривала злочини радянського режиму. Видає регулярний вісник репресій в Україні, працює на Радіо Свобода, у видавництві «Пролог». Зокрема, з лупою розшифровує табірні щоденники Стуса, написані на клаптиках розміром із сірникову коробку. У жовтні 90-го під час революції на граніті вона приїздить до Києва і приходить на Майдан. Але інкогніто. Соромиться, що приїхала з ситої країни, а тут голодування. Пізніше пише про ці події. Діти гідно продовжують традиції шістдесятників. Україна прокинулась. У 94-му за журналістську і публіцистичну діяльність останніх років Надія отримує Шевченківську премію. І віддає всі кошти на створення музею шістдесятництва. Музей стає для неї справою життя. Під час помаранчевої революції вона повертається спеціально, щоб як громадянка України віддати свій голос за свободу і демократію. Померла Надія Світлична у 2006-му. Але музей шістдесятництва, створений завдяки їй, продовжує працювати і нині. І навіть мозаїка Алли Горської «Боривітер», яку в 67-му допомогла створити Надія, продовжує жити попри все. Мозаїку замурувала радянська влада, та згодом відкрила незалежна Україна. У 2022-му її понівечили російські війська. Але у 2025-му молоді художники відтворили «Боривітра». У 1983-му Іван нарешті повертається до Києва. Однак світличний поет і світличний критик умерли на Алтаї. Івану всього 54 роки, але після інсульту він не може говорити. За нього з друзями говорить Льоля. Вона дбає про Івана, читає йому вголос, вмикає Баха і американські радіопрограми його сестри. У 90-му році виходить його перша поетична збірка «Серце для куль і для рим». А наприкінці 91-го Світличного офіційно реабілітують за рік до смерті. Останнє, що Іван почув від Льолі, це вірш Василя Стуса, присвячений йому «Не можу я без посмішки Івана».
Та навіть після смерті Івана і Льолі вулиця Уманська продовжує збирати однодумців. Там, де колись злітались на світло дисиденти, тепер звучать голоси творчої молоді. І так само, як колись пахне вінегретом. Щороку на день народження Світличного тут влаштовують світличник – камерний фестиваль з віршами, спогадами, чаєм і фірмовим частуванням. Стефанія повертається з заслання у грудні 79-го. Прописатися в рідній квартирі, де живе її хвора мати, їй не дозволяє міліція. Рік вона перебувала під адміністративним наглядом, бо входила до гельсінської групи. Коли Стефа нарешті отримала прописку, вона не могла знайти роботу. Її нікуди не брали. Врешті-решт влаштовується двірничкою. В ті часи неблагонадійні, навіть з вищою освітою і науковим ступенем, часто працювали двірниками або кочегарами. Так і виник новий прошарок у суспільстві – двірники-інтелектуали. Водночас Стефанія стає активісткою львівських осередків Меморіалу і Народного руху України, бореться за відродження репресованої Української греко-католицької церкви. А навесні 1990 року стає однією з тих, хто піднімає синьо-жовтий прапор над Львівською ратушею. У 81-му відпускають Ірину, а за півроку повертається і Ігор. Після таборів Калинець вирішує, що вірші більше писати не буде. Бо не бачить мети перед собою як поетом те, що мав сказати, вже сказав. З 87-го він долучається до роботи над самовидавним журналом «Євшан Зілля», а згодом стає його головним редактором. Але я дозволю вас повернути рівно на 20 років назад, 9 березня 1972 року. Року драматичного. Я ще на волі. Моя дружина і мої приятелі сидять у тюрмі. В той день я пишу 2 твори. Один – уявна записка до тюрми і елегію. Ось вони. Записка. Не вір газетам. Сьогорічня Шевченківська нагорода поза всякими сумнівами випала Чорноволовій Дзюбі, Стасів і Шабатурі, Сверстюку і Стусові, Світличному і Чубаєві. Ірина взялася за освіту і домоглася, щоб у львівських школах поменшало російської. Початкові класи взагалі перестали її вивчати. Навесні 1990-го, поки у Львові Шабатура встановлює прапор на ратуші, у Києві Ірина стає депутаткою Верховної Ради України. Того ж року Ігор обирається до Львівської обласної ради. У 2009-му з ініціативи Ірини на місці тюрми, де тримали калинців та інших дисидентів, відкривається музей. А ще, звісно, Ігор та Ірина разом із друзями відновлюють улюблену давню традицію – вертепування. Радянська влада дуже вибірково ставилася до вертепних персонажів. Це не анекдот, а правда. Коли ми у 88-му році сказали, що по вулицях міста буде парад вертепів, нам його заборонили. І потім обком партії дав дозвіл. Казали, але щоб тільки не було ангелів. Чорти і смерть могли бути, але тільки без ангелів. І яка несподіванка! Нарешті призналися в співпраці з пеклом. Тільки за вертепних чортів обідно. Після довгої розлуки калинці не лише зберігають свою родину, а й відроджують традиції Різдва. Ірини Калинець не стало в 2012-му. Але й після цього донька Дзвенислава щороку готувала на Різдво 12 страв, допоки був живий її тато. 28 червня 2025 року Ігор Калинець пішов у засвіти після важкої хвороби. Останній з цієї шумної колядницької ватаги. Що? Це все? А я до них прив'язався як до рідних. Та ви знущаєтесь!
Знову зло! Те саме, тільки в новій формі. Але тепер я розумію, з чим маю справу. Здається, цього разу я свою місію не завалю. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує. Разом ми могутня сила, нас не раз біда кусила, та наш рід не перестане, доки у родині скрині є сорочки старовинні, доки у теплій любові наших дітях пісня й мова. Віншую вам коляді, щоби жили в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Христос ся рождає. Славімо Його! Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. До цім домі Проживає, нехай здоров буде, хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Там хлопчик на стопчик, на дудочку грає, дай вам Боже здоров'я, Христос ся рождає. Славімо Його! Стоп, знято. Бо в Вифлеємі радость премнога, зродила діва без гріха Бога, зродила сина спасення і стедала му діло невинне чисте. А Йосиф її обручник вірний, вистелив шопі жлобець покірний, вистелив сіном для Марії сина, ой, стала дивна новина. На небі зорі всі засіяли, свого пана привітували, а що найперша, що найкрасніша, осіяла шовку найдостойніша. Ой, ворушаться всі пастирі, не розуміють, що це тоді, що попалиться луна широка, спішать спасати масла й молока. Спішать з лицями, спішать сумними, а віли оси летять за ними, і вівці смирні значили Бога, все засапане, всюди тривога. Ідіть поклоніться своєму дитяти, що в вашій шопі буде лежати. Ідіть поклоніться Творцеві світа, він нам дарує щасливі літа. Свят, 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 Господь Саваофтовий, на небесах всіх і на землі нові. Дрожать воздухи, дрожать, хвилюють, хором ангели радість вістують. Чули, чули всі ніч ліжани, що світ веселий тепер настане. Ідуть до шопи люди і твари, поклона дати, принести дари. Дитятко Боже, мале невинне, наша надія, ладо родинне, рости нам здравий, благий і вел. Даруй нам щастя і мир веселий, даруй нам щастя і мир веселий, даруй нам щастя і мир веселий.